Коротше, ситуація, яка сталася на українській дорозі декілька років тому, коли ще були гаїчники. Їде мужик на машині, десь там перевищив швидкість, зупиняє його гаїчник, каже, ну все, дядя, ти попав, 200 гривень і роз'їжджаємося. Вже каже, курва, каже, я не маю для себе грошей, каже, але дивіться, в мене є прикол, в мене є така мавпа, каже, вона так, каже, робить мінієт, що просто капець. Та ну нафіг, ну покажи. Я достаю з бардачка дійсно таку маленьку мавпу, живу, знімає штани, садить її на себе на коліно і так зі своєю дулю в голову. Хірак! Мапа, раз, там скоренько то все зробила, бляха. І такий каже гаїчнику, хочеш попробувати? Він каже, ні, а що, дуже сильно в голову б'єш. Дурок. Підписуйтесь. Підписуйтесь на наш канал, у вас все буде добре.